дівчинка? Да, Олександра. Сашенька буде. Кажеш, що на мене, а то підрости, може, і ще на вовку буде схожа. Колись катошеволена. Син подзвонив. І тоді якраз десь після того був обстріл Артемівська і Краматорська. І я подзвонила їй, ну, запропонувала приїхати. 2 березня Вову поранили. Ну і так ми з того часу. І дожили до весілля на 19 вересня. А тут вже дожили до 27 червня, до дня народження нашої маленької. Німці теж наші волонтери раді, всі там так. Як я посчитала, в мене 50 на рахунок в Фейсбуці цього, що то там є бабуся, 55 лайків і скільки то 35 чи що коментів. Ну, хто появився в тему? Племянниця? Не помню. Кого, а ти кого хотів? Братика меншого. Ну, потрохи, мабуть, будемо привикати. Так як ми ждали братика, хотіли гратися, а не любити, да, Назар? Mm-hmm. А сестри, племянницю треба любити, да? Іграшки не буде забирати.